На піщаних кортах бази відпочинку Запорізького національного університету відбувся всеукраїнський турнір з пляжного волейболу «Хортиця Оупен», приурочений до Дня фізичної культури та спорту в Україні. Третій рік поспіль на козацьку землю з'їжджаються найсильніші пляжники, щоб поборотися за золото турніру. Цьогоріч у змаганнях взяли участь близько 100 спортсменів з різних куточків нашої країни. В цих соревнованнях участвують такі майстри, як чемпіон світу Попов, как призер чемпионата Европы Гордеев, Емельянчик, мастер спорта международного класса Николай Бабич. И поэтому вся элита приехала сюда, но это, будем так говорить, и для них, и для нас, и почти что закрытие сезона. Традиційно змагання проводяться у трьох категоріях – жінки, чоловіки та ветерани, вік яких не менше 45 років. Захоплюючі пляжні баталії точилися упродовж 3 днів. Спортсмени демонстрували свою майстерність та жагу до перемоги. Представниці Маріуполя Світлана Шевченко та Марина Шаповал другий рік грають у парі та беруть участь у всеукраїнських аматорських змаганнях, але цей турнір є виключенням. Дівчата зазначають, вони не тільки партнерки по команді, але й ліпші подруги у житті. Пари рівня чемпіонату України всі. Да. Как бы не аматорский турнир. Да, что по детям, что по взрослым, как бы приравнивается к чемпионату Украины 4 звезды. Много спортсменов, много друзей, много впечатлений. Специально приезжаем, чтобы со всеми увидеться. Да, ну именно отдохнуть приехали. Гості з Оріхова, зубри пляжного волейболу Олександр Онищенко та Сергій Дятел своїми виступами у категорії 45+ заслуговують поваги та є прикладом для підростаючого покоління. Спортсмени розповідають, що вперше беруть участь у турнірі, і ці змагання для них є одним з підготовчих етапів до Кубка України серед ветеранів, що відбудеться у Києві. Пляжний волейбол – це як шахмати. Это не классика, классика 6 человек, а тут 2 человека, и друг друга понимают, и никто не мешает, только 2 человека и все. Быстро находим взаимопонимание, потому что если есть какую-то наигранность, какой-то опыт уже есть. За чего турниры проводятся, опять встреча друзей, это очень главное. Да, уже знаем всех ветеранов на Украине, общаемся. Золото турніру серед жінок виборола пара у складі киянки Діани Луніної та представниці Сум Марини Самодай. У чоловіків не було рівних запорізькій парі Денису Денисенку та Владиславу Ємельянчику. А ось у ветеранській категорії 45+ чемпіонство здобули харків'яни Олександр Печериця та Костянтин Аушев. Володимир Кириченко, Руслан Шевченко, Теле5.